Чи ми при переїздах, змінах партнерів ми отримуємо ті самі результати і проблеми? Почну відповідь з фрази «від себе не втечеш». Ми з вами, коли дорослішали, ми як губка вбирали в себе все, що ми не бачили навколо. Як будувати стосунки, як вирішувати проблеми, як радіти, як сумувати, як бути в непростих ситуаціях. І цей приклад нам подавали наші найближчі. І ось ми, набравшись певного світогляду, далі йдемо в життя. І те, як ми дивимося на світ, це уявіть собі, що є певні фільтри. Вони фільтрують, що сприймати, що не сприймати, як себе поводити, як реагувати на певні події. Більше того, у вас є заготовки, автоматизми певні, де ви, навіть цього не помічаючи, вже знаєте, як себе поводити в типових, особливо потенційно небезпечних подіях. Тобто ви всі ці речі носите з собою. Це ваш спосіб мислення, це ваша картина світу, це ваш світогляд. І тому, коли ви змінюєте місце проживання, переїжджаєте в інше місто, в іншу країну, дуже часто ті проблеми, які вас спіткали на попередньому місці, вони з часом певним так з'являються на новому. І ви не розумієте, як так, ніби там нове оточення. Але проблеми ті самі, тому що ви не змінили свій світогляд, ви не змінили спосіб вирішення проблем, ви не змінили спосіб прийняття рішень. Ми не можемо втікти від себе. Тому де би ми не були, і що би ми не робили, ми завжди будемо користуватися тим багажем минулого, так, досвіду, який ми за роки накопичили, і який завжди з нами. Що ж робити в такому випадку? Що робити, якщо наслідки цих проявів вас не влаштовують? Ви могли змінити кілька шлюбів, ви могли змінити кілька міст, робіт, країн навіть. Але відчуваєте, що все те саме. І ви вже могли втомитись від цієї боротьби, тому що це не просто. Виглядає все, в принципі, навіть цікаво і легко. Тому коли переїжджати в іншу країну, це ж якби захоплення, це ж щось нове. Але це насправді величезні зусилля, це величезний ресурс. Інвестується так в цей процес. Навіть переїхати, змінити житло в рамках міста, це теж непростий процес, не кажучи про якісь масштабні переміщення. Тому, друзі, ми не можемо втікти від себе. Якщо вас не влаштовує те, що ви маєте в результатах, в симптомах, якщо говорити мовою так, медицини, то вам нічого не залишається, ніж розібратися з тим, а чому ви себе так поводите, чому вам можливо мати в житті те, що ви маєте, які ваші типові реакції, яких ви не помічаєте, приводять до типових результатів, до типових стосунків, типових робіт, до типових проблем. І куди би ви не поїхали, ви від себе не втечете. Якщо ви готові і відчуваєте, що ви так більше не можете, ласкаво прошу на безкоштовний вебінар, де ми з вами розберемо детально причини, чому ми діємо так, як діємо, чому ми приймаємо типові рішення, і найголовніше, чому в нашому житті повторюються ті події, ті проблеми і ті результати, які вже нам ось тут сидять, і ми не знаємо, що з цим зробити. Цьому є конкретні причини і цьому є конкретні рішення. Буду радий нашій зустрічі на безкоштовному вебінарі «Життя на повторі». Посилання для реєстрації під відео або в іншому місці, якщо дивитесь даний ролик на різних площадках. До зустрічі!